Комітет по фізичній культурі та спорту Вінницької міської ради та міська федерація футболу нагородили переможців чемпіонату міста з футболу сезону 2011 року. За результатами змагань третє місце посіла команда «Укртелекому», друге – команда «Поділля», пальму першості отримала команда «Держслужбовець». Цього року у змаганнях взяли участь 16 команд. Чемпіонат, в принципі, ніколи не затихав. Це чудова традиція для міста Вінниці. Ми просто надали йому, можливо, нову хвилю, нову швидкість, тому що є вже сайти, де висвічується весь чемпіонат. Безкомпромісна гра, абсолютно безкомпромісна.